Сьогодні перші 70 детективів антикорупційного бюро розпочали свою роботу. Подробиці дізнаємося у нашої колеги Ольги Парашук, яка зараз спілкується з директором бюро Артемом Ситником. Передаю їм слово. Олю. Доброго дня, колеги. Всі подробиці першого робочого дня детективів бюро ми вже готові розпитати у голови відомства Артема Ситника. Тож, пане Артеме, доброго вам дня. Розкажіть, будь ласка, як працюється сьогодні детективам? Ну, на жаль, мої надії не справдились, і диво не відбулося, і антикорупційний прокурор не був обраний станом на 1 жовтня 2015 року. Тому детективи, які призначені, закінчили тренування, отримали доступ до єдиного реєстру досудових розслідувань, відповідно отримали свої робочі місця, вони повноцінні розслідування розпочати сьогодні не змогли. Дуже прикро, оскільки шанс призначити антикорупційного прокурора вчасно був, оскільки з моменту набрання чинності закону про прокуратуру, а він набрав чинності 15 липня 2015 року, і до формування конкурсної комісії з обрання антикорупційних прокурорів пройшло майже 2 місяці. Тобто 2 місяці було втрачено, і фактично тепер ми маємо чекати, коли з'явиться антикорупційний прокурор, який дасть можливість розпочати детективам розслідування. Тому зараз детективам поставлено завдання проводити аналітичну роботу і збирати досьє на тих чиновників, які підслідні антикорупційному бюро, і вивчати ті тендери і схеми по, ну, відповідно, по кожному з окремих відомств. От. Коли почнемо розслідування повноцінні, як це визначено в кримінально-процесуальному кодексі, не можу зараз сказати, але я спостерігаю за роботою конкурсної комісії з обрання антикорупційного прокурора. Вони працюють доволі такому швидкому графіку. Я сподіваюся, що до кінця жовтня, до початку листопада вони свою роботу закінчать, і ми отримаємо прокурора, який буде погоджувати наші всі процесуальні рішення. На жаль, поки що ми проводити розслідування, затримання, оголошувати підозру, складати обвинувальні акти. Ми не маємо такої можливості, як і всі ці рішення погоджуються з антикорупційним прокурором. Все, що від нас залежало, тобто обрання детективів, проведення їх навчання, забезпечення їм доступу до єдиного реєстру, надання їм робочих місць, це все ми зробили. Було тяжко, але зробили. Але, на жаль, темпи створення антикорупційної прокуратури дещо інші. Є ще якісь складності у роботі? Сьогодні, як перший день їхньої роботи, ще щось вони? Не хочу постійно повторюватися, але єдина складність на сьогодні – це відсутність антикорупційного прокурора. На жаль, я до останнього думав, що все-таки цей процес зрушиться і буде тривати швидше, але, на жаль, Верховна Рада своїх кандидатів в конкурсну комісію наделегувала лише через 2 місяці. Тому фактично процес був трохи загальмований, і вони від нас відстали. І складність ще в тому, що не може зупинити процес створення бюро. На сьогоднішній день у нас вже майже 150 переможців конкурсів, і фактично ми готові до кінця року повністю укомплектувати штат центрального управління, це 500 осіб. І фактично на наступному тижні буде оголошено конкурс на 70 посад детективів. І фактично ми готові працювати і готові розширяти наші можливості, але єдина складність – це відсутність прокурора. У контексті розмови про антикорупційного прокурора, ще скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте членів комісії, що обирають цього прокурора? Адже, зокрема, представництво ЄС в Україні вже висловило стурбованість щодо членів комісії. І як ваші погляди на це? Наскільки я спілкувався з представниками Євросоюзу, Єврокомісії, і моя думка така, що конкурс повинен пройти відкрито, прозоро, і ті кандидатури, які будуть обрані за цим конкурсом, не повинні викликати сумнівів ні в громадськості, ні в наших західних партнерів. От, я не хочу коментувати кожну персону в цій комісії, оскільки я їх не обирав і вважаю це не зовсім коректним. Але те, що є певна недовіра з боку громадськості до цього процесу, і є ризик, що результати цього конкурсу також будуть ставитися під сумнів, мені здається, що цей ризик потрібно усувати в ході роботи цієї комісії. Оскільки ті особи, які будуть обрані цією комісією для призначення на посади антикорупційних прокурорів, вони повинні, їх легітимність і законність призначення не повинна викликати сумнів в громадськості і в наших західних партнерів. А чи допускаєте ви, як голова відомства, що антикорупційний прокурор може мати різні погляди з вашим бюро і можете ви в дечому не сходитись?
Ну, мені здається, ми зможемо переконати в правильності наших поглядів будь-якого антикорупційного прокурора, оскільки ми орієнтовані на виключно на закон і на дотримання прав людини. Тому нам, якщо будуть якісь дискусії, нам буде в цих дискусіях дуже легко. Дякуємо вам, бажаємо вам успіху у продовженні вашої роботи. Це був Артем Ситник. Говорили ми про перший день детективів, власне, які вже вийшли, почали свою роботу в антикорупційному бюро. Колеги, вам слово.